підбиваємо інформаційні підсумки понеділка. У студії Тетяна Висоцька. 873 дні повномасштабної війни Росії проти України. У найближчу годину інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ» розкажуть про найголовніше. Я Тетяна Висоцька, сьогодні у випуску. Мобілізація у дії від травня зросла удвічі. Уже понад 4 мільйони військовозобов'язаних оновили свої дані, але ще кілька мільйонів – ні. Що на них чекає від завтра і чи буде таке економічне бронювання? Парадоксальні цифри. За опитуваннями, 80% українців вірять у перемогу. При цьому 46% вважають, що бути ухилянтом не соромно. То чим і ким стояти у цій війні? І що на всіх нас чекає, якщо ухилятися? У пекельних Лещатах липень б'є температурні рекорди 2002 року. За даними ДСНС, лише за ці вихідні на воді загинуло 66 людей. Як українці захищаються від спеки і на що вона вплинула найбільше? Останні зведення з фронту, пряме ввімкнення та спеціальний репортаж про бойову роботу 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади ДШВ. Сьогодні у День хрещення Київської Русі Україна відзначає День державності. З цієї нагоди президент Володимир Зеленський провів підсумкову прес-конференцію, адже останні тижні були насичені на дипломатичні кроки та зустрічі. Головний підсумок – зброї та систем ППО буде більше, але треба ще більше. Також відповів, чи буде заміна головкома Сирського та чи спрацюється із Дональдом Трампом, якщо той знову стане американським президентом. З подробицями Наталя Луценко. Позаду насичені дипломатичні місяці для України, і до Дня державності Володимир Зеленський звітує про здобутки. Йдеться не лише про саміт НАТО у Вашингтоні, однак і про головні рішення цього літа – саміт миру, конференцію в Берліні, зустріч G7 та ключові безпекові угоди з партнерами. Київ має домовленості на 38 мільярдів доларів. У них все – від грошей до зброї, від гуманітарки до відновлення, кібербезпека, ППО. А саміт НАТО, на думку глави держави, став потужним кроком для зміцнення оборони України. Напевно, це найпотужніший саміт НАТО з точки зору результатів, які приніс цей саміт для України. На сьогодні для України, яка в війні, передусім. Це ППО 5 додаткових Петріотів плюс десятки Хоків, Айрісті, Насамс, інших систем, які будуть запроваджені, велика кількість ракет для ППО. Із самітом НАТО є нюанси, визнає президент. І так, Україна 100% не отримала, чого хотіла. Насамперед, систем «Петріот» для захисту неба. З точки зору структури нашої протиповітряної оборони, щоб повністю закрити Україну, на думку наших військових, нам потрібно 25 систем. І додав, якщо скажу, скільки нам ще потрібно, буде зрозуміло, скільки у нас вже є. Далі говорили про двопартійну підтримку США. Чи залишиться вона потужною, якщо влада в країні буде за республіканцями? Зеленський наполягає, Україна у гарних відносинах із Капітолієм. І більшість яструбів республіканців на нашій стороні. З великою повагою вони відносять до України, до народу України, до наших воїнів, до мене. І я бачу, що відповідні відносини ми будемо розвивати в незалежності, який буде результат, а саме який буде вибір народу Сполучених Штатів в листопаді. Тому я тут загроз великих не бачу. Не бачить Зеленський загроз і у самому Трампі, який неодноразово обіцяв миттєво припинити війну в Україні. Щойно знову очолить овальний кабінет. Що стосується закінчення війни, яке бачення у потенціального президента Дональда Трампа. Загальні речі мені зрозумілі. Я думаю, що якщо пан Дональд Трамп стане президентом, ми будемо працювати. Я цього не боюсь. Президент нагадав про випробування, які пережили українці та наше військо під час наступу росіян на Харківщині. Він став можливий через тривалу затримку поставок зброї США. Саме у цей період до виконання обов'язків приступив новий головнокомандувач Олександр Сирський. Тобто прорив ворога стався, однак його спинили ЗСУ. Тому претензій до головкома у президента України нема. Я не вважаю, що
якщо б будь-хто був на місці Сирського, не було б відповідного прориву. Я вважаю, він би був. Бо цього хотіли русські, і було завдання зайти окупувати Харків. Плюс великий в цій ситуації щодо Сирського в тому, що він знає Харків. І це немало. Він відвоював його, відвоював той регіон. І успішна операція була на Харківщині саме під його командуванням. Зупинили молодці. Не дали окупувати Харків без пакету. Молодці. До листопада Україна має напрацювати план для другого саміту миру, заявив Зеленський. Але до цього в кінці липня у Катарі має відбутися зустріч на рівні розвідувальних відомств, міністрів, радників безпеки, де обговорять висновки саміту миру. І підготують план щодо енергетичної безпеки. З боку партнерів, я вважаю, все буде зроблено. Вважаю, що для цього ми будемо готові наблизити максимально другий саміт. І вважаю, що представники Росії повинні бути на другому саміті. Низка країн Європи та США дозволяють використовувати свою зброю по території Росії. Щоправда, вони встановили обмеження на удари далекобійним озброєнням. Президент каже, тут треба робити ставку на власні розробки. Це треба також дотиснути. Треба, бо це абсолютно справедливо. Є точка, з якої вилітає ракета або відповідна бомба, guided bomb, так? І ми розуміємо, звідки. І це несправедливо, що ми не можемо туди, звідки це вилетіло, відповісти. Це абсолютно справедлива відповідь, на яку ми маємо право. Наостанок президент Зеленський визнав, що Україну не запросять до НАТО до закінчення війни. А щойно вона завершиться, вступ буде стрімким. Наталя Луценко, Віктор Зеленков, Факт ICTV. Єдині новини. Зупинимося детальніше на підсумках ювілейного саміту НАТО. Минулого тижня весь світ стежив за заявами звідти і тональністю, з якою вони були сказані. Адже від рішучості і сили кроків Північно-Атлантичного альянсу залежить, якою буде мапа світу в майбутньому, і України зокрема. Чому не запрошення нас до членства в НАТО було очікуваним? І чим цей саміт все ж знаковий? Вероніка Бойко розкаже. Ювілейний саміт НАТО у Вашингтоні ще до початку називали історичним. 75 років по тому союзники зібралися там, де почалася історія найвпливовішого військово-політичного блоку планети. Відтоді кількість країн НАТО збільшилася до 32, а у Європі спалахнула найбільше з часів Другої світової війни. Ми бачимо по обох президентах Сполучених Штатів, що 70 плюс – це серйозне випробування для людей, для альянсів теж, як з'ясувалось. Але треба визнати, що його історичність не в цій цифрі. Його історичність в тому, що, здається, альянс відновлює своє розуміння важливості своєї ролі в світі. Та історичний саміт завершився без історичних рішень. Хоча для України, яка була наскрізною там у Заходу, ключовим словом стала незворотність нашого шляху до НАТО. Це підтвердили у підсумковому комюніке. В альянсі переконують, риторика про членство тепер звучить виразніше і чіткіше. В Україні реагують стримано. Коли ми говоримо, що політичному меседжі про незворотній шлях, так, коли говорить про нашу до України, звучить слово незворотній, то це означає, слухайте, ми вас запрошуємо, але ви ж знаєте, далі це залежить від парламенту 32 країн. Це дію означає, а не просто намір, який не факт, що відбудеться. Та навіть за таке розмите формулювання Києву довелося боротися. Ще до початку саміту в альянсі закликали президента Зеленського не просити неможливого офіційного запрошення. До останнього точилися й дискусії щодо перспективи нашого членства. Проти формулювання про незворотній шлях виступали Сполучені Штати. Це було предметом, ну, якщо не бійки, то довгих дискусій всередині альянсу. Ми побачили, знову ж таки, як багато у нас друзів всередині альянсу, які наполягали на цьому формулюванні. Сьогодні ми маємо два якорі, скажімо так, в нашій Конституції щодо нашого незворотнього шляху до НАТО і вже в офіційних документах альянсу. Політики пояснюють, на кону Заходу власні політичні інтереси, де приймати Україну під своє крило – не першочерговість. Альянс дуже стриманий, і їхній основний інтерес – це не збільшення і не розгортання, неможливість розгортання будь-яких бойових дій, ширше рамки Україна-Російська Федерація. Це просто така реальна геополітика, до якої нам треба було готуватися і розуміти, що з нами так себе будуть вести. І в цьому їхній інтерес.
Україна натомість знову просить дозволу бити західною зброєю туди, звідки росіяни стріляють по наших містах. На цьому на кожній зустрічі наголошував сам президент Зеленський. Проте позицію Альянсу не похитнув навіть масований обстріл українських міст і трагічне влучання в дитячу лікарню «Охматдит» у переддень саміту. Не вистачало того, щоб окрім ось цих заздалегідь анонсованих там 5 систем ППО, додалося ще системи ППО. Чи зняли це обмеження на застосування ракет дальньої дії на території Російської Федерації, наприклад. Або ж інші якісь конкретні, сильні, чіткі кроки, які показали, що Альянс не тільки не боїться Російської Федерації, а зробить все для того, щоб вона не змогла перемогти в цій війні. Однією з найпотужніших складових військової допомоги стала протиповітряна оборона. Від партнерів отримаємо 5 систем «Петріот». А ще маємо пакети допомоги з окремим арсеналом від Сполучених Штатів на 225 мільйонів доларів. І до кінця цього літа нарешті перші літаки F-16. Ба більше, Альянс координуватиме військові постачання нашим силам оборони. Для цього Німеччині створять нове військове командування. Місія працюватиме паралельно з форматом «Рамштайн». Це буде означати кращу координацію міжнародної допомоги для України, що у підсумку призведе до її збільшення. Тому що надзвичайно важливо, щоб держави Альянсу, а це, в принципі, ті держави, які допомагають Україні найбільше, щоб вони не дублювали один одного, щоб їхня допомога не повторювалася. Крім того, у Києві буде старший представник НАТО, який відповідатиме за взаємодію Альянсу з українською владою. Ключове питання – фінансування. Альянс виділить нам 40 мільярдів доларів підтримки на наступний рік. Натомість 22 країни НАТО, ЄС і Японія забезпечать Україну зброєю, боєприпасами та навчанням для військових. А от для справжнього членства України в НАТО потрібен консенсус. Експерти наголошують, задача України його знайти. Ці фрази звучать: невідворотні майбутнє, просто майбутнє України буде в НАТО. Разом з тим є союзники, які не дозволяють так званому консенсусу сформуватись. Заяви, ПДЧ, масти, вони не допомагають нам воювати, але формують наше майбутнє. Нам потрібна зараз зброя, нам потрібні гроші і допомога партнерів. Та поки на нашому шляху до НАТО, замість привідчинених дверей, в Альянсі обіцяють збудувати так званий міст, який неодмінно завершиться повноправним членством. От тільки якої довжини він буде і як довго йтимемо ним під російськими ракетами? Насправді, нам не потрібен місток, нам потрібна швидкісна траса. Вероніка Бойко, Факти СІТВ, єдині новини. Ідемо на наш схід. Від початку доби на різних ділянках фронту відбулося майже 70 бойових зіткнень, повідомляє Генштаб ЗСУ. Найбільше їх, 16, сталося на Покровському напрямку. Також росіяни штурмують на Торецькому, Сіверському, Краматорському та Лиманському напрямках. Більше воєнних зведень дізнаємося від нашої кореспондентки Тетяни Наконечної. Вона наживо з нами. Вітаю, Тетяно, тобі слово. Добрий вечір, Таню. На сході спека теж дуже дошкуляє. І лише собі уявіть, наскільки важко військовим буде дістатися до тієї позиції при повному спорядженні, несучи на собі їжу, воду, боєприпаси тощо. Але, повірте, спека – це не найбільша проблема тут на передовій, оскільки тривають інтенсивні бої. У нас з'явився новий гарячий напрямок – Торецький. Раніше ми про нього не часто розповідали, тому що там була фіксована лінія фронту і відносно спокійна, яку більше року тримала 24-та бригада. У червні росіяни почали наступ на цій ділянці. Ворог зайшов в український Нью-Йорк. Також тривають вуличні бої у Торецьку, ще донедавна тиловому місці. Росіяни засіли у багатоповерхівках, і сили оборони докладають величезних зусиль, щоб зупинити просування ворога. Разом з іншими підрозділами там воює 32-га бригада. Воїни палять схованки ворога з особовим складом, вогневі точки, польові склади та техніку. Далі пряма мова. Більшість атак – це піхота малими групами, а іноді підвозить, іноді виїжджає танк або будь-яка інша бронетехніка, яка підвозить піхоту або працює просто снарядами БМП. Наразі Торецьк кожен день
обстрілюється різними калібрами. Тому з кожним днем це місто буде перетворюватися на руїни. Сподіваюся, що у нас буде достатньо засобів, щоб цей наступ зупинити. Також у край складно в Часовому Яру, як розповідають воїни 24-ї бригади, ситуація погіршується саме через обстріли. Наступу аж такого масованого поки немає, він заморозився, кажуть бійці. Росіяни дійшли до каналу Донбас-Сіверський Донець і зупинилися. Там, власне, тепер і проходить лінія фронту. І за словами операторів дронів, українське військо контролює десь 70% міста, але по наших захисниках летять усі можливі калібри. З одного будинка бігають в інший будинок, виносять ще то, що не згоріло, декого там і 300, і 200, але з награбованим. Стару частину міста, там, де дуже великий частний сектор, вони його просто також знищують. Воно все горить. Будинків 3, 5, 7 в день згорає вщент повністю. Вони мінометкою накривають, кабами накривають, градами накривають. Іноді авіація прилітає їх. Зробили руїни, потім їх зайняли. Зробили руїни, зайняли. Найбільше ворог атакує на Покровському напрямку. Там відбувається по 40 штурмів на день. Наша знімальна група напередодні повернулася від десантників 25-ї Січеславської бригади. Далі буде наш сюжет про це. І воїни оголосили збір на реби для захисту від ворожих FPV-дронів, які залітають досить глибоко за лінію бойового зіткнення. І там просто влучають у автівки наших військових, які намагаються добратися до позиції. Справа в тому, що війна не стоїть на місці. Ці реби постійно треба оновлювати, оскільки росіяни вже змінили частоти, на яких літають їхні FPV-дрони. Тож, будь ласка, за можливості просимо долучитися до цього збору за можливості. Сонце тільки-но підіймається над горизонтом, а у десантників робочий день давно розпочався. Сусіди, чуємо, теж запалюють. Так само це може бути або 152, або 155. Це наші працюють. Д-30 або там. 2С1. У перерві між бойовою роботою артилеристи 25-ї Січеславської бригади бадьоряться ранковою кавою. Коли заступають на вогневу позицію, поспати вдається 3-4 години на добу. І те, якщо ніч спокійна. Хоча спокій тут поняття досить умовне. Лізуть кожного дня. Як завжди, це около 4 годин ранку. І може тривати, наприклад, і весь день, або також всю ніч. Така обстановка. Працювати доводиться доволі часто. Тобто зараз якраз о 4:30 ранку саме час для штурмів. Так, це тільки сьогодні так вийшло, що на даний момент більш-менш тиша. Ураз та тиша де й дівається. Прилетіли координати чергової цілі. Угу. Український тризуб на російській гарматі. Це самохідна артилерійська установка МСТА-С. Десантники 25-ї бригади затрофеїли її, коли звільняли Харківщину. Тепер, виходить, ви російською технікою по росіянах лупите? Звичайно. Їм же ж назад і вертаємо їхні подарунки. За кількістю ворожих атак Покровський напрямок лишається найтяжчим по всьому фронту. Щоправда, окупант уже не суне безкінечними колонами, як раніше. Силкується вклинитися у бойові порядки малими групами. Ну, якщо порівнювати з першими тижнями захоплення Авдіївки, то зараз темп їхнього просування набагато менший. Зараз десантникам вдається втримати позиції, на яких ми закріпилися, але ворог просувається. Щоб росіяни не спішилися із бойових машин просто таки перед окопами нашої піхоти і не розповзлися по густій зеленці, звідки їх складно вичепити, артилеристи намагаються ополювати техніку ще на підходах. Що на сьогодні становить основну проблему з боку ворога для вас, окрім кількості незліченної їхньої живої сили? Ну, по-перше, це їхня так, жива сила. Це їхні безпілотні літальні апарати,
які дуже заважають працювати, тому що вони майже нічим не збиваються. Ну і дрони камікадзе, тобто FPV і ланцети. Логістика надзвичайно ускладнена, добиратися на позиції дуже небезпечно, тому що небо кишить ворожими FPV. Наш пікап обладнаний ось таким портативним РЕБом, він не гарантує 100% захисту, але принаймні так надійніше і спокійніше. Ворог переналаштовує свої частоти FPV-дронів, і тому зараз треба інші види РЕБів, які саме захищають від цих частот, тому долучайтеся до зборів, донатьте, аби наші десантники були більш захищеними від ворожих FPV-дронів. Задонатити на РЕБи можна за реквізитами на екрані. Одна така система коштує близько 60 тисяч гривень. Наша спільна мета – захистити якомога більше екіпажів. Із Донеччини Тетяна Наконечна, Олександр Бринза та Ігор Серебріян. Факти СІТВ. Єдині новини. Черги зі світанку. Сьогодні передостанній день, коли військовозобов'язані можуть оновити свої дані. Після цього їх почнуть штрафувати. То чому, попри створений додаток «Резерв Плюс», допомогу ЦНАПів, у ТЦК все одно черги, які треба вистояти півдня? Кого штрафуватимуть, а кого ні? І яка сума штрафу, та чи можна його оскаржити, Ольга Читайло з'ясовувала. 89-й. Це один із центрів надання адмінпослуг у столиці напередодні дедлайну оновлення даних військовозобов'язаних. 8 година, а черга тут з 5-ї. У списку, який ведуть від руки, вже 150 людей. 144, це зараз 7:30. Така ж ситуація в іншому ЦНАПі. По обіді черги менші. Нікіта чекає 4-ту годину. Зараз кілька хвилин буде моя черга. В 9 ранку я був вже тут, зараз 2-га година. Стільки ж стоїть і Владислав, каже, вирішив оновити дані у центрі надання адмінпослуг, бо так, здається, безпечніше. Що буде, все одно безпосередньо треба йти до ТЦК, тому що там щось буде не так, там, да, щось буде якісь дані не повні там, і так далі. І навіщо загружати цей додаток, щоб потім через 3 дні стояти такі самі черги там у ТЦК. Якщо у вас проблеми з військово-обліковими документами і в додатку, і в ЦНАПі, файл з QR-кодом не сформується, каже заступниця директора департаменту надання адмінпослуг столиці Наталія Ткач. Якщо все вдасться, то документи будуть повністю ідентичні. Різниці немає, чи до ЦНАПу, чи через застосунок «Резерв Плюс». Але попри це, навантаження на центри надання адмінпослуг впродовж останніх 2 місяців було високим. Ця послуга займає 67% від загальної кількості послуг. Це було десь близько 1000 осіб протягом місяця. Потім з кожним днем ця кількість зростала і наразі досягає до 4000 на день. Документ, який ви отримали в ЦНАПі чи додатку, можете носити замість військового квитка, а органи, які перевірятимуть його, скануватимуть через той же додаток «Резерв Плюс». Звичайна камера смартфону не сканує, не відображає просканову інформацію з просканованого QR-коду. Про це потрібно також сказати, тому що в нас були випадки, коли люди намагалися сканувати звичайною камерою. Не потрібно ніякого зайвого обладнання, рідерів. Ми попросили ТЦК розглянути типові ситуації, які можуть виникнути. Отже, ситуація перша. Людина оновила дані, але має протерміновану ВЛК. Її не оштрафують, а от військово-лікарську комісію таки треба пройти. І ситуація друга. Людина мала статус обмежено придатного. З травня такого статусу немає, тож алгоритм дій такий. До 16 липня потрібно оновити дані, а от на військово-лікарську комісію, згідно з наказом Міноборони за 4 травня, часу є 9 місяців, тобто до 4 лютого 2025 року. Але головне, треба розрізняти вимогу оновити дані впродовж 10 днів та інші порушення. Як от коли людини взагалі немає на обліку, бо вона, наприклад, знялася з одного ТЦК і не стала на облік в іншому, чи який більше, ніж 27 років, а вона має лише приписне. Отже, тих, хто не оновив дані, а це номер телефону, адреса, електронна пошта, штрафуватимуть з липня. Тих, хто не стояв на обліку, штрафують вже. Штраф по новому законодавству від 17 тисяч гривень до 24,5 тисяч гривень. За втрату військового облікового документа передбачено штраф від 1700 гривень. Алгоритм накладення штрафу в обох випадках такий. Суму штрафу в залежності від терміну порушення визначає начальник ТЦК. Адмінпротокол складається в територіальному центрі і також складається постанова, яку людина може оскаржити на протязі 10 днів. Такі люди, які не оновили свої дані вже після 16 липня,
будуть на їхню адресу направлені повістки. Якщо людина повістку отримує, не з'явиться, відповідно, автоматично будуть передані її дані до виконавчої служби. Повістки можуть вручати особисто або рекомендованим листом поштою. Якщо ви оновили дані, лист прийшов на актуальну адресу, то повістку вважають врученою. Якщо не оновили інформацію, то лист надійде за останньою адресою, і таку повістку теж вважатимуть врученою. Дані того, хто не з'явився за повісткою, передають до поліції, а та включає людину у базу розшуку. Військовозобов'язаного тоді можуть затримати та доставити до ТЦК. Неявка за кожною новою повісткою вважається новим порушенням, а це новий штраф від 17 тисяч гривень. Людину, яка не з'явилася в ТЦК, наприклад, на якесь запрошення, її можуть повторно запросити. Якщо вона не з'являється, то закон якраз дає можливість оформлювати рішення про притягнення до відповідальності за відсутності порушень. Оскаржити все це можна через суд, але ця процедура, звертають увагу експерти, може бути дуже складною. На жаль, закомплектованості судів і, наприклад, там 5-6-8 мільйонів постанов, протоколів зразу направити до суду буде досить важко. Їх навіть для того, щоб скласти, треба досить багато даних. Ймовірно, від завтра патрулів, які перевірятимуть військово-облікові документи, в Україні побільшає. Ми ж нагадуємо, що це мають право робити представники ТЦК та СП, Держприкордонслужби та поліцейські. Причому практично будь-де на блокпостах, за місцем проживання, роботи, навчання, у громадських місцях, у місцях масового скупчення людей. Водночас юристи наголошують, працівники ТЦК не мають права затримувати людей. В разі порушення законодавства це можуть робити лише правоохоронці, обов'язково склавши при цьому протокол. Також закон вимагає, аби про місце перебування особи, затриманої за вчинення адміністративного правопорушення, негайно повідомили її родичів. Попри часту критику мобілізаційного законодавства, ефект таки є. На сьогодні, за даними Міноборони, дані оновили понад 4 мільйони військовозобов'язаних. Міністерство оборони України зацікавлене в тому, щоб залучити до служби в силах оборони якомога більше людей, а не в тому, щоб притягти до відповідальності якомога більше людей. І, вочевидь, ми робимо все для того, щоб українці знали більше про можливості служби у війську, про проекти, пов'язані з рекрутингом, про ті вакансії, які є. Ольга Читайло, Христина Гаврич та Роман Щербаков. Факти, ICTV, єдині новини. А в парламенті знову заговорили про економічне бронювання. Там уже є кілька відповідних законопроєктів. Його суть – забронювати працівників, без яких критичне підприємство чи бізнес не зможе функціонувати. Ця процедура не задовольнить усіх. Але як зробити так, аби вона була максимально справедливою, не зірвала мобілізацію та водночас підтримала економіку? Та чи взагалі можливо створити такий справедливий розподіл? Наші кореспонденти вивчали тему. 1500 вакансій, а це майже третина всіх працівників. Стільки не вистачає найбільшому комунальному підприємству країни «Київпастрансу». Їхні автобуси, трамваї, тролейбуси щодня перевозять понад 1,5 мільйона пасажирів. Але брак робочих рук загрожує Києву транспортним колапсом. Це, звісно, спеціалісти різних сфер. Це безпосередньо, звісно, водії. В першу чергу ми дуже гостро потребуємо водіїв автобусів. А це технічні спеціалісти, фахівці з обслуговування рухомого складу, мережі контактної. Це підприємство в Чернігові – найбільший в Україні виробник обладнання для олійно-жирової промисловості. До Великої війни тут працювало 400 людей, нині – 250. 50 долучилися до сил оборони, решта – вакансії, і закрити їх ніким. Звісно, якщо там в нас там підуть там воювати ще там, мабуть, там 50 там робітників, то це вже буде важко, це, мабуть, ми вже будемо останавлюватися. Керівник заводу розуміє, мобілізація – це обороноздатність країни, але хотів би, аби при цьому враховували, що й економіку комусь треба тримати. Що в країні війна, ну які можуть бути питання? Звичайно, повинні люди воювати, але ну не можна так воювати, щоб зупинилися всі виробництва. Тоді не буде податків, не буде підтримки ЗСУ. У Федерації роботодавців України пропонують процедуру бронювання працівників зробити не на 6 місяців, а на рік, а також дати можливість працевлаштування нових робітників впродовж місяця без візитів до ТЦК та ВЛК, а особливу увагу звертають на дефіцитні спеціальності.
Безперечно, там мобілізація повинна бути і вона повинна здійснюватися. Але ми, як бізнес, повинні говорити про процедуру бронювання, тому що бронювання дозволяє нам продовжувати працювати. За перше півріччя цього року в Україні закрили майже 92 тисячі ФОПів. Це на 50% більше, ніж торік. На 15% зріс і показник закриття компаній. За перше півріччя закрилися понад 1500 підприємств. Тож про економічне бронювання хоча б критичної частини працівників дискусія знову повертається. Бо рано чи пізно економіка цього потребуватиме, інакше країні загрожуватиме економічний крах. До того ж, продумана процедура бронювання дасть додатково 165 мільярдів гривень податків, переконаний голова Ради коаліції бізнес-спільнот Андрій Длігач. Вся оборона тримається на податках, які ми збираємо, і без роботи економіки ми не зможемо фінансувати ані закупівлі, ані наших захисників. Відповідно, економіка має встояти. Але як зробити так, щоб це було справедливим, ефективним і логічним? Сьогодні в парламенті мінімум 3 законопроєкти. За ними забронювати пропонують максимум 50% від всіх військовозобов'язаних працівників. А це приблизно 15-25% від загальної кількості людей. Розглядають кілька моделей. Перша – коли бронювання матимуть працівники з зарплатою понад 36 тисяч гривень, з яких відповідно до бюджету йде суттєвий податок. Ще одна модель – бронь за 20 400 гривень додаткового військового податку в місяць. І ця модель могла б поширитися і на ФОПи, які мають теж чималий оборот. На мою думку, просто трошки нелогічно і недалекоглядно виключати ФОПів якби з цього рівняння. Інша справа, що треба докласти максимум зусиль, щоб не стати, знаєте, жертвою того, щоб створити механізм. На наступний ранок ми там прокинулись після прийняття цього закону, умовно, у нас всі пішли, зареєструвалися ФОПами, самі себе побронювали. Цей ж законопроект і ця ініціатива, вона не про те, щоб всіх врятувати від мобілізації або там всіх забронювати, вона про те, щоб дати можливість підприємствам або підприємцям, у яких є ресурс, якби забронювати своїх критичних працівників. Роботодавці наголошують, справедливе бронювання важливе ще й тому, що так можна навести лад із сірим та особливо чорним бізнесом, який і податків не платить, і від армії ховається. Зараз корупційні схеми – це близько 2 мільярдів доларів на рік. Є корупційні схеми, які побудовані навколо критичних підприємств, чи хабарі на рівні ТЦК, ВЛК і інших рівнях. Багаті, які відкуповуються, вони завжди знаходять цю лазівку. Біда покладається саме на білий бізнес, тому що корупціонери відкуповуються. Як робити білому бізнесу? До кінця місяця і економісти, і депутати сподіваються, що законопроєкти пройдуть комітет, а то й вийдуть на голосування в першому читанні. Нам зараз треба там буквально там тиждень-два часу для того, щоб ці аргументи їм представити, захистити, почути від них реакцію і відповідно далі вже теж могти працювати в залі або в комітеті, говорячи про те, що так, ми поговорили не тільки з Генеральним штабом і не тільки з Міноборони, але й з безпосередніми хлопцями і дівчатами, які там на передовій. Зараз найважливіше відмовитися від популізму, а донести чіткі аргументи військовим і суспільству, що справедливе економічне бронювання – це не відкуп для багатих, а намагання врятувати економіку, посилити фінансову підтримку Збройних сил, посилити рекрутинг, а відповідно зросте шанс на ротацію захисників, а з часом і на демобілізацію та подальше працевлаштування. Оксана Михайлова та Василь Сафінюк, Факти ICTV, єдині новини. Він пішов захищати країну в перші дні великого вторгнення та згодом з побратимами потрапив у полон. 47-річний Олександр Грицюк, боєць 110-ї бригади, майже 2 роки терпів тортури та катування у російському СІЗО. Весь цей час рідні сподівалися, що його обміняють, та додому чоловік повернувся на щиті. Тіло Олександра дружина впізнала лише за татуюванням на руці, таким виснаженим і понівеченим воно було. Та висновок судмедекспертів її шокував. Помер від туберкульозу. А точно так написано у довідці від росіян. Звісно, жодного слова про катування, полон та участь у боях, каже Катерина Корбанова. Пробач мене, рідненький, що не витягла тебе з того пекла.
Прости. Над могилою воїна Майорицина жовтий стяг. 4 місяці тому, після 2 років полону в російському СІЗО, Олександра поховали на Алеї Слави в рідних Ківерцях. Нелюди, коти. Їм не буде ніколи прощення. Ніколи. Та згорьована дружина й подумати не могла, що після нелюдських тортур її чоловіка російськими катами їй потрібно доводити, що він загинув, захищаючи батьківщину. Це мій чоловік Олександр. Йому було 47 років, коли він загинув. Закатований в полоні. Не помер. Він загинув, захищаючи батьківщину. Щойно Росія пішла великим наступом, Олександр узяв до рук зброю і на початку березня вже воював на фронті в складі 110-ї бригади. Та за місяць на Покровському напрямку разом з побратимами потрапив в полон. Про це дружина дізналася з рашистських пабліків. Ось він на відео скривавлений. Чуєш? Порядок, все? Дякую. Будь ласка. Гричук, Олександр Костянтинович. Гричук? Гричук. Гричук це. Щирий українець. Згодом дружина дізналася, Олександр у СІЗО номер 2 російського міста Вязьма. Від звільнених з полону бійців почула про жорстокі знущання. Із-за того, що він був з Західної України. Кацапи казали, ви бандерівці, вас нужно убивати і різати на куски. Страшна звістка в родину надійшла в січні цього року. Додому повернули тіло Олександра. Упізнали рідні його лише по тату на руці. Був кремезним чоловіком, але росіяни заморили його голодом, і впізнати чоловіка було важко. Щоб так і здіватися, і мучити людину, щоб так катувати, і що він там пережив, це навіть в сні не присниться. Та висновок українського судмедексперта шокував ще більше, кажуть рідні. Причину смерті наче просто переписали з довідки росіян. Помер від легеневої недостатності і туберкульозу в лікарні. І жодної згадки про катування. Упродовж місяця родина вимагала повторного дослідження наших судмедекспертів. Та оскаржити висновок не вдалося. У жодних документах не зазначили, що смерть Олександра Грицюка пов'язана із захистом батьківщини. Єдине, визнали, що помер у полоні. Я навіть на хвилинку не можу представити, якою смертю він помирав. Зараз нам треба доказувати через суди, що він захищав батьківщину. Уповноважений з прав людини визнає, на жаль, такі випадки не поодинокі. Державна система на 100% зараз не справляється. Це я точно бачу. Є питання по виплаті грошових коштів. Є питання по встановленню факту загибелі. Є проблема, коли напряму намагаються громадяни України це вирішувати. Їх запускають, так я це називаю, бюрократичне коло. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими нас запевнили. Вони на боці родини бійця і готові надати їй юридичну допомогу. Ця хвороба – це є наслідок того, що він потрапив у полон, а потрапив у полон внаслідок того, що він захищав нашу батьківщину. Тобто тут ситуація виглядає з нашої точки зору однозначно. Сім'ї Олександра вкрай важливо, аби його визнали закатованим захисником України. Адже він віддав найдорожче – своє життя. Розраду та сили пані Оксана знаходить у своєму маленькому внукові, який дуже схожий на Олександра. Дуже похожий. Навіть поведінкою. Завжди улипчивий. І в мене чоловік такий був. Дуже не вистачає. Не можу в це повірити. Катерина Курбанова, Христина Величанська та Оксана Михайлова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини. А тепер йдемо за океан. Я мав би бути мертвим. Так Дональд Трамп прокоментував замах на себе, який стався на вихідних на мітингу у Пенсильванії. Тоді пролунало кілька пострілів, однак куля зачепила його праве вухо. Серед політичних експертів тепер панує думка, що цей замах стане для Трампа ключем від Білого Дому. Його супротивник, чинний президент Джо Байден, у зверненні до народу закликав відмовитися від насилля в політиці та знизити градус. Трамп теж пообіцяв сфокусуватися на об'єднанні нації. То як сама нація поставилася до цих бурхливих подій, розпитаємо в кореспондентки «Голосу Америки» Юлії Ярмоленко. Юлі, вітаю. То що зараз відбувається на з'їзді республіканців? Як реагують на замах Трампа? І взагалі, як це вплине на передвиборчі перегони? Ви
Вітаю, колеги. Насправді, зараз тут у Мілвокі буквально за лічені хвилини має розпочатися, власне, з'їзд Республіканської партії. Певно, ви чуєте гучну музику. Позаду мене збираються делегати із усіх американських штатів. І дійсно, в наступні 4 дні вони офіційно представлять Дональда Трампа як єдиного кандидата від їхньої партії на президентських перегонах. І ми очікуємо, що вже сьогодні, пізніше, буквально за кілька годин, ми будемо знати також ім'я потенційного віце-президента, того, хто складе компанію, власне, Дональду Трампу на передвиборчих перегонах, як його кандидату віце-президенти. І дійсно, в Мілвокі зараз, як сказав представник республіканської партії, це місто, напевно, яке найбільш захищене у світі нині. Так було і до того, як стався замах на кандидата Дональда Трампа, тому що республіканський з'їзд – це подія, про яку опікується дуже багато військових, спеціальних агентів, дуже посилена безпека тут. Зараз безпека ще більше посилена, агенти ще ретельніше перевіряють кожну людину. І напередодні ми поспілкувалися із, власне, представниками республіканської партії, тими делегатами, які приїхали сюди на з'їзд. Вони кажуть, що те, що сталося у суботу із замахом на їхнього кандидата, лише заохочує їх, лише об'єднує їх навколо кандидата. І тому вони вирішили, що для них дуже важливо приїхати і продемонструвати підтримку Дональду Трампу. Це зробило всіх нас, включно з президентом Трампом, більш рішучими боротись та перемагати. Президент Трамп має той самий дух, що й Вінстон Черчилль, який казав, ми будемо битися з ними на пляжах, ми будемо битися з ними в містах, ми будемо боротись з ними на вулицях. І цього разу ми будемо боротись і перемагати. Щоразу, коли з ним щось трапляється, я відчуваю, що це іще більше закріплює його перемогу. Він ніби досягнув легендарного статусу. Він пройшов через усе це, і він продовжує свій шлях. Як ви думаєте, чи зміниться з'їзд? Енергія буде в 10 разів більшою, ніж була. У мене є відчуття, щойно він вийде, енергія буде неймовірною. Ну і дійсно ми очікуємо тут сьогодні, що колишній президент Дональд Трамп має оголосити свого віце-президента, кандидата у віце-президенти. Зараз виглядають 3 кандидатури. Це сенатор від Огайо Джей Ді Венс, також сенатор від Флориди Марко Рубіо, але також потенційно і губернатор Північної Кароліни Даг Бергем. Але те, що цікаво, що коли вчора президент Байден звертався до країни, він закликав всіх зменшити градус напруги. Він сказав, що політичні розбіжності у цій країні вони вирішуються на дільницях, бюлетенями, а не кулями. І президент, і колишній президент Дональд Трамп теж сьогодні дав інтерв'ю Fox News і іншим ЗМІ. І він сказав про те, що він планував дуже таку потужну, запальну промову тут на республіканському з'їзді, але сказав, що зараз він її переписує, тому що теж хоче закликати країну до єдності. Побачимо, чи ці заклики якось транслюються на справжні дії, щоб зменшити рівень політичної напруги у Сполучених Штатах. Дякую. Хай так і буде. Побачимо. Це була Юлія Єрмоленко, кореспондентка «Голосу Америки». 46% українців вважають, що бути ухилянтом не соромно. При цьому 44% певні, настав час для мирних перемовин з Росією. Натомість 35% категорично проти цього. Про це йдеться в останньому опитуванні Центру Разумкова. Переконлива більшість, 83% опитаних, не згодна з путінською вимогою виведенням українських військ з Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Трохи більше половини опитаних респондентів вважають, що кордони 91-го року мають бути обов'язковим пунктом мирного договору. Відкинули українці і ультиматум кремлівського диктатора про нейтральний статус України. Не згодні 58%. Дослідження проводили з 20 по 28 червня цього року. В опитуванні брали участь люди, які не перебувають на фронті. І ще цифри з цього опитування. 80% українців вірять, що повномасштабна війна завершиться перемогою України. 40% респондентів впевнені, що це відбудеться впродовж наступних 2 років. Чверть опитаних вважають, що все вирішиться ще до кінця цього року. Решта налаштована на затяжну війну.
Утім, налаштованість і віра в перемогу – це одне, інша справа – нестача ресурсів для протистояння потужному і більшому ворогові. Як себе поводить освободитель, коли приходить на наші землі, на власні очі бачили наші герої наступного сюжету – з Макіївки та Херсона. В окупації не діють закони, немає права голосу, людське життя – ніщо, його знищують, як і усе українське. Чому важливо встояти і робити для цього все, Христина Величенська розкаже. Василь Савін – військовий, боронить країну в складі 56-ї Маріупольської бригади. Я із Макіївки. Я там родився. Чоловік щойно з фронту, де його підрозділи буквально вгризлись у землю поблизу Бахмуту. Без ротацій уже півтора роки. Якщо здадимо позиції бахмутовські, одразу рухнуть Слав'янськ, рухнуть Краматорськ. Рухнуть Слав'янськ, Краматорськ – це путь на Дніпро, путь на Харків. А туди путь на Київ. Зараз все рішається. Про те, що цей рік ключовий у протистоянні з Росією, говорять західні аналітики і самі ж українські військові. Про серйозні ситуації свідчить повторний наступ росіян на Харківщині, просування на Донеччині. Очільник ГУР Буданов днями попередив про загрозу з півночі. Катастрофи, мовляв, немає, та добрих новин теж, як і несамовитої жаги до помсти, яка переповнювала добровольців у боях за Київ. Зараз є шалена потреба в військових, тому що їх мало. Нас багатьох вбили, поранили, ми зараз... Там, хтось є на бойової одиниці. І якщо, наприклад, не набереться відповідна кількість, всі ці втрати будуть даремними, тому що в кінці кінців Росія зайде сюди. На жаль, суспільство мало обговорює, що буде, як ми програємо війну. Не акцентує цю тему і влада. На що в разі поразки Кремль перетворить українські землі? Добре знають два герої. Костянтин Реженко, журналіст Херсону. Ми формували... Карти фашистів збирали, ну, за рахунок того, що у нас було декілька великих телеграм-каналів. Василь Савін – політичний діяч Донецької області. Вони не просто жили в окупації, а й розгорнули на захоплених територіях осередки спротиву. Стали очима наших спецслужб. Для цього в грудні 2014-го Василь Савін перейде лінію фронту. З'явилася така можливість внедритися в адміністрацію ДНР, створити на базі Донецька, Макіївки агентурну сеть і створити наш батальйон Макіївка. Рік він пробуде в оточенні колаборантів, отримує доступ до секретних документів і буде приголомшений. На февраль 2015 року убито на території ДНР, а це менше половини Донецької області, убито і пропало без вісті більше 50 тисяч мирних чоловік. Більше 50 тисяч чоловік, хто прийняв нову власть. Понимаєте? На його рідній Донеччині вже тоді переписали закони, залишаючи людей безправними. У Кримінальному кодексі для незгодних з політикою псевдовлади передбачена смертна кара. Убивали ради удовольствия, убивали за блок сигарет, воровали бізнесменів. Я не був бідним чоловіком, ви розумієте. У мене була огромна будівельна фірма. Під пытками я підписав, звісно, на інших людей. Врешті чоловіка здасть соратник. Василь Савін пробуде в полоні в Донецькому СІЗО 5 років. Повернеться в Україну дивом під час обміну 2019-го. Відтоді, захоплюючи території, росіяни діють вже за напрацьованою інструкцією. До окупації Херсону готувалися задовго до. Вже зараз зрозуміло, вони намагались 20-21 рік начебто допомагати атошникам. Натомість вони отримували персональні дані цих атошників, формували списки, і колаборанти здавали цих людей, за цими адресами приходили. Далі чистки чекали тих, хто причетний до формування суспільної думки. Депутати, активісти, журналісти. Їх забирали, але їх забирали трохи інакше. Спочатку їм пропонували співпрацю. Незгодних куритись викрадали, їх чекала катівня та тортури. Плями, бачите, вони схожі на кров. Це сліди від кийків, які залишалися під час побиття. Під'єднували дроти до різних частин тіла, в тому числі до вух, до геніталій. За Костянтином теж прийшли, відтоді постійно переховувався, бо в окупації людей ламають і змушують діяти проти своїх. Це страх, він усюди. Ти не можеш бути собою, ти не можеш казати, що ти думаєш. Від майна до жінки можуть забрати, тому що ось комусь захотілося. Росіяни на українських територіях чинять геноцид, і це не лише масові вбивства. Українських дітей росіяни не просто забирають, вони проводять процедуру зміни ідентифікації.
Наразі офіційно викрали і депортували 20 тисяч неповнолітніх українців. Реальна кількість в рази більша. Розповіді повернених приголомшують і їх змушують забути не лише мову, а й рідних. Говорили, що мову через пару місяців без нашого відома нас лишать російських прав, що ми їх більше ніколи не знайдемо. Вони постійно заставляли нас петь її, вставати на гімн російський. Я переживала, плакала. А далі українських дітей заохочують вступати у військово-патріотичні організації. Тотально русифікують. Юнармія, движення перших, дітей фактично вчать любити батьківщину нову і тримати в руках зброю. І змушують повірити у нову, спотворену історію. Головна мета Путіна – війні проти України. Руйнування української держави, знищення української держави. І тому наша повна поразка і повна перемога Путіна, якщо йому вдасться, повністю зруйнувати українську державу. Саме тому росіяни намагаються знищити національну ідентичність, чинять злочини проти культури, вбивають діячів, руйнують пам'ятні місця, грабують музеї і спалюють українську літературу. Ми знаємо, що там станом вже на вересень 22-го року, тобто буквально півроку пройшло від початку повномасштабного вторгнення, в Мелітополі не лишилося жодної української книги. Тож доля країни нині вирішується на полі бою. Натомість уникнення мобілізації чи свідоме поширення російських наративів про поступки чи складання зброї – шлях до поразки і знищення України. Це повторення трагедії минулого. Ближче Путін – це дорожем Сталіна. Бачимо сталінський арешт 37-го року, бачимо вдома 35-го року. Цей апарат вміє знищувати. Путіну вдалося збудувати величезний репресивний апарат. Він має можливості для фізичної розправи з величезною кількістю населення, але мова не повторюється історії, це наша перемога. Експерти певні, Путін не налаштований заморожувати війну. Натомість висуває ультиматум. Україна має віддати Донбас, Крим, Запорізьку, Херсонську області, забути про ЄС і НАТО, бути роззброєною і денацифікованою. Тобто чекати наступного удару в спину. Тому вихід один. Перемогти ворога силою. Нам не треба, скажу, ще раз створювати ще одну Бучу, ще один Ірпінь для того, щоб зібратися в єдину і піти воювати. Бачиш, люди розстрілювали просто, їхали, розстрілювали. Забрали моїх внучаток. Бо інакше доведеться жити, звикати в новій російській реальності та воювати за чужу армію. Христина Величанська, Василь Сафінюк, Факти, ICTV, Марафон Єдині новини. 1000 дронів протягом цього року планують передати війську учасники платформи «Куп'янський дрон». Це унікальна ініціатива Харківської ради. За власні кошти люди купують запчастини, збирають дрони буквально на кухні і передають ЗСУ. За це ще й отримують часткову компенсацію від міської влади. Днями українським захисникам передали 70 дронів камікадзе. Військові кажуть, найбільш цінно, що цих пташок зібрали за кошти, які переказала мати українського захисника. У січні 23-го син Тетяни Хорс загинув у Бахмуті, і мільйон гривень вона передала на знищення окупантів. Олександр збирає останні 70 дронів камікадзе. Вже завтра вони вирушать у військо. Нестимуть 1,5-кілограмові вибухівки, які нищитимуть російських окупантів і їхню техніку. Я якраз та людина, яка перевіряє ці дрони. Я вже доналаштовую, перевіряю, як він працює, веде себе в повітрі. Олександр просить не показувати його обличчя. Він інженер платформи «Куп'янський дрон». Це унікальна ініціатива міської ради, де об'єдналися цивільні, які хочуть збирати дрони для війська. Мета – за рік передати Збройним силам України 1000 дронів. Охочі скласти дрона реєструються через Дію. Їхні дані захищені і засекречені, розповідає начальник Куп'янської міськвійської адміністрації Андрій Беседін. Людей навчають, надають базу з необхідними комплектуючими, де в один клік можна придбати запчастини. Також є можливість просто задонатити. Це соціальна платформа. Фактично люди за свої кошти збирають FPV-дрон. Середня вартість цього дрона від 15 до 20 тисяч гривень. Вони передають військовим. Військові кажуть, ок, це нормально, ми підписуємо договір. І зі свого боку мотивуємо їх, компенсуючи 7,5 тисяч гривень
для збирання інших дронів. Ці дрони виключно для оборонців Харківщини. Вже передали війську 112 FPV-пташок. 70 дронів порівно поділили між захисниками 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Вони вже 2 роки б'ються з ворогом на Куп'янському напрямку. Та 92-ї окремою штурмовою бригадою імені кошового атамана Івана Сірка, яка з перших днів повномасштабної війни боронить рідну Харківщину. Вони запитали, що вам потрібно, які технічні характеристики, що він має бути зібраний, щоб раціонально витратити кошти. Батальйон ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» знищує окупантів поблизу Стрілечої та Липців. Це північ Харківщини, прикордоння, де у травні окупанти відкрили новий фронт. Ворога зупинили, каже комбат Юрій Федоренко. Навіть вдається переходити до контратак. І дрони потрібні сотнями. Стільки ми витрачаємо коптерів в день. Про це варто сказати. Зараз світловий день довгий. Відповідно, може бути за сприятливих погодних умов і 120, і 130 на день. Буде гарантовано пошкоджено або знищено 50-60 цілей. Вважається, від 50% і вище спрацювань. Це дуже гарна статистика. Дуже зворушливо, що ці дрони зібрали на кошти, які переказала матір загиблого воїна, каже Федоренко. Нам профінансували дрони мати загиблого воїна, який воював за незалежну вільну Україну. Для кожного з нас загинув під Бахмутом, сім'я отримала компенсацію. Частину цієї компенсації було передано саме на FPV-дрони. Це неймовірно. Українська нація непереможна. Щоразу на могилі сина пані Тетяна розповідає йому новини з фронту. Більш за все, каже її, 37-річний Валентин хотів, щоб Україна була вільною. Вірю, звісно. По-другому не може бути. Що ж це зря наші хлопці погибли? І син вірив. Пані Тетяна родом з Воронезької області. Там купа рідних. Нині всі зв'язки розірвані, каже. В Росії жив і Валентин. Переїхав туди ще у 2012-му. Та коли почалася повномасштабна війна, повернувся додому. Він в Саратові жив, син. В Енгельсі, от в цьому злополучному. Откуда до нас зараз ракети літять. Вот это все он видел, не смог, видно. Приехал. В оккупации мы были. Влітку 22-го пішов добровольцем на фронт. Воював у складі 17-го окремого стрілецького батальйону в Бахмуті. У січні 23-го загинув. Ну, он з Росії туди вже їхав. Уже знав, що він туди назад не вернеться, що він піде воювати. Через півтора місяця тіло вернули по обміну. Частину компенсації за загиблого сина – 1 мільйон гривень – жінка віддала на куп'янські дрони. Друзі допомогли зібрати пташок і передали війську. Компенсацію від міської ради також відправить на дрони, каже пані Тетяна. Бо мріє лише про одне. Не хочу, щоб Україна була вільна. Я все б віддала для того, щоб було все. Якби був такий снаряд, щоб, блін, всю Росію рознес. Я б все віддала, і життя віддала б за це. Щоб їх не було. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти ICTV. Єдині новини. Через аномальну спеку навантаження на енергосистему досягло максимуму. Нині і до кінця доби світло вимикають одразу 4 чергам споживачів. А в окремих районах Харківщини взагалі вдалися до аварійних відключень. На мапі споживання видно, що лімітів зараз не дотримується жоден регіон, крім Буковини. Вона у жовтій зоні. Решта областей позначена червоним. Це означає, що там споживання перевищує 95%. Лідер за кількістю споживання – Житомирщина, понад 160%. Багато енергії зараз споживає Харківщина, Київщина, Дніпропетровщина. Зеленим кольором не позначена жодна область, тож жителів решти регіонів енергетики наполегливо просять вимкнути потужні електроприлади за можливості користуватися ними вночі і бажано не одночасно. Попри спеку заощаджувати нині треба всім.
Вимкнення світла в таку аномальну спеку – це справжній виклик. То щоб пережити її без кондиціонера, пристосовується хто як може. Високі поверхи тепер не в топах популярності. Кав'ярні максимально підлаштовують свої меню та закуповують генератори. А мережі супермаркетів ставлять уже й по кілька. Бізнес прогнозує скорочення певного асортименту продукції. Як впливає відсутність світла на життя українців, бізнес та нерухомість? Далі. Вище 10-го поверху не пропонувати. Такі оголошення щодо пошуку житла трапляються дедалі частіше. Відключення світла коригують тенденції оренди. Шукаю однокімнатну квартиру з гарним ремонтом. Невисокий поверх до 10-го. З побажань газова плита та невисокий поверх. Якщо ж поверх високий, власники вказують енергонезалежні принади. Поверх 24-й, але нічого страшного, оскільки на будинок стоїть генератор. Працює один із трьох ліфтів і подається вода до 24-го поверху. Оксана за перших блекаутів жила на 25-му поверсі. Тоді ще була вагітна маленькою Євою. Я завжди купувала собі водичку, булочку і піднімалась хвилин 40, бо мені не можна було швидко рухатися. І знала там кожен стільчик, який між поверхами стоїть, аби перепочивати. Розуміла, що з немовлям буде ще складніше, тож минулої осені свою квартиру у Висоці родина здала, а тепер орендує на другому поверсі. Тепер на другому, звісно, це все дуже легко, тому що ми в будь-який час можемо спуститися з дитиною. У нас є вода. Для нас це було абсолютно точно хорошим рішенням, бо ми ще сумнівалися взимку, коли зі світлом все було добре, але виявилось, що влітку може бути гірше. Поки шукачів невисоких поверхів небагато, кажуть ріелтори, але зима може все змінити. Тоді житло з генератором на воду чи ліфт буде особливо цінним. І власники квартир мають самі про це подбати, не скидаючи на орендарів. Ми роз'яснюємо їм, чому саме не орендарі, а ви повинні сплатити, тому що сьогодні у вас один орендар, завтра у вас інший орендар. І квартира буде втрачати свою привабливість. Може бути однокімнатна квартира в сучасному будинку, де є генератор, коштувати там 16-18 тисяч, а без генератора може коштувати 14. Підлаштовується і бізнес. Нові житлові масиви всі на електриці. І коли вимикають світло, тутешні кав'ярні з генераторами перетворюються на острівці життя. Туди люди йдуть, і там вже можуть і їсти, і пити, і заряджатися. Деякі заклади просто змінюють концепцію. Наприклад, ресторан суші з морепродуктами включає в меню такі звичайну для нас їжу, українську кухню. Ось ця мережа кафе спочатку скоротила меню до мінімального, але попит великий, тож інвестували більше і заживили потужними генераторами. І тепер працює вся кухня. Вистачає навіть на охолодження. Світла немає також вночі, простежити ми це не можемо, вімкнути вночі генератор ми не можемо. Відповідно, є проблематика із зберіганням продукції, збільшилась кількість списань. Зараз працюємо, можливо, над тим, щоб відкривати свою пекарню, тому що з поставками проблеми також випадає півменю фінансово. Втрачаємо, але продовжуємо працювати. Вважаємо, що це дуже важливо. Нині головне не стільки заробити, як втримати бізнес, нагодувати гостей. І тому особливо прикро, коли місцеві скаржаться поліції на шум їхніх генераторів. Психологічно важко таке витримувати. Часто це бувають ті ж люди, які потім приходять до нас зарядитись і навіть зі своєю їжею розігріти, що ми даємо. Ми даємо таку можливість. Уже приходили ДТЕК, уже приходили пожежники, уже приходили поліція. В цей момент все перевіряють, у нас є пак документів, все максимально правильно, так, законно. Супермаркети теж підготувалися, мають по одному потужному генератору щонайменше, але через спеку вони часто ламаються, підвозять резервні. Для збереження якості товару пального йде дуже багато. Поки магазини тримають старі ціни, роблять більше знижок, аби лише товар розбирали швидше, та вже починають піднімати вартість виробники. Ми все-таки намагаємось стримувати ціну. Для нас це важливо, однак з боку виробників, які також працюють у складних умовах на генераторах, ми вже бачимо підвищення цін. І я так розумію, що в подальшому ситуація також може погіршуватися. Якщо ситуація буде такою ж, імовірне скорочення асортименту швидкопсувних продуктів. Адже навіть великі логістичні склади з тоннами продукції працюють на генераторах.
для продовольчої галузі, як для продовольчої безпеки. Для нас було би полегшення, якщо б окремі логістичні склади, органи місцевого самоврядування та держава змогли можливість підключити до постійного енергоживлення і не відключати. Тим часом і самих споживачів мережі закликають бути відповідальнішими, особливо в таку спеку. Краще кілька разів на тиждень сходити до магазину по свіже, аніж закупитися на тиждень, нарікаючи потім на неякісний товар. Оксана Михайлова та Максиміліан Ільченко, Факти СІТВ, єдині новини. На цьому все, що ми встигаємо розповісти. Тримаємо стрій, бережімо своїх і побачимось.